Давайте зараз поспілкуємося з політологом Олександром Антонюком, який вчора був у Києві, у Верховній Раді, перебував, зсередини бачив весь цей процес. Пане Олександре, отже, є новий прем'єр-міністр. Ви що, які прогнози? Це черговий уряд, який на кілька місяців, в нас вже такі думки в студії лунали, чи цей уряд зможе вивести Україну з кризи, в яку ми зараз, в якій ми зараз опинились? Доброго вечора. Доброго вечора, товариство. Ну, я і зараз в Києві, знову знаходжусь в Верховній Раді, до речі. Дивіться, я хотів спочатку ще відреагувати на репліку Руслана Кошулинського стосовно телесуфлера. Пане Руслане, президент Петро Олексійович теж читав з телесуфлеру. Просто попередні президенти не мали телесуфлерів, тому починаючи, наскільки я пригадую, Кучма, Ющенко, Янукович читали з листочків. Але проповідь вони читали. Це така. Тепер повертаюся до вашого запитання. Обраний достатньо якісний прем'єр-міністр України. Ми всі знаємо Дениса Анатолійовича. Ну, мені здається, він достатньо компетентний. І очевидно, я скажу наступну річ. Якщо йому дадуть можливість проявити всі свої знання, то очевидно, це буде не найгірший прем'єр-міністр. Хотілося б в це вірити. Але те, що я бачу от зараз, оце ті кадрові ротації, як вони відбуваються, знаєте, і спілкуючись з попередніми членами команди, в мене трошки, знаєте, такі, ну не знаю, чи це тривога, чи не тривога. Ризики те, що уряд Дениса Шмигаля може бути теж тимчасовий, надзвичайно є великим. Ну, все ж таки буде залежати від тої кон'юнктури. Тобто, можемо говорити, що будь-які фахівці все ж таки знаходяться від певної політичної кон'юнктури. Якщо вона різко зміниться, то очевидно вони мусять бути готові, що вони можуть піти достатньо швидку відставку. Разом з тим, в мене теж ще вчора такий був такий осад стосовно. Коли я дивився за процесом обговорення і голосування, і мене дещо неприємно вразило дві фракції: Європейська солідарність і партія Голос. Поясню в чому. З одної сторони, всі декларують принцип НАТО, ЄС тощо. І тут я розумію, політична конкуренція, опозиція, все гарно було до певного моменту. Знаєте, от коли опозиція проявляє певні таку вяловість, недолугість, чому? Тому що можна було вчора, ті дві фракції могли спокійно підтримати своїми голосами саме прем'єр-міністра. Сам кабінет міністрів, вони могли не голосувати, не підтримувати, і в них були для цього вмотивовані позиції. Так? Але після того, як Денис Шмигаль чітко задекларував, що курс буде збережений на Європейський Союз, на євроінтеграцію, до НАТО, тощо, мені здається, він як політична особа, особливо вихідець з нашого регіону, зі Львова, мав би отримати оцю квоту підтримки, і це би дало б моральне право Європейській солідарності і Голосу, а потім в випадку чогось критикувати саме дії прем'єр-міністра. І що я побачив? Я побачив демарш, дитячий, по суті, партії Голос, і таку, знаєте, по суті, двояку позицію Європейської солідарності. І врятувало від маргінесу саме виступ Софії Федини, яка змусила зал стати. Так, це був правильний, хороший, емоційний виступ. І такий, знаєте, пасаж розбірки з президентом країни Олексія Гончаренко. Це єдине, що їх втримало плюс-мінус якісь певні позиції. Якщо б не ці два епізоди, ми могли б спокійно сказати про ті дві фракції, що вони вже маргінальні. Олександр, ще одне коротке запитання. Ми багато, в тому числі і в цій студії, говорили про те, що нова влада розвертає курс держави. Ми вже зовсім по-іншому говоримо про агресора. Починають приїздити різного роду культурні діячі, які за попередньої влади, ну, годі було уявити, що вони приїдуть до України. От львів'янин Шмигаль, як ви гадаєте, зуміє зсередини, ну, все-таки він з Західної України, зсередини, ну, якимось чином змінити цей вектор? Можливо, більше того самого президента переконати в цих речах, про які ми часто в студії говоримо, що є неприпустимими для України в час війни з Росією? Ви знаєте, те, що в нас зараз певні такі відбулися процеси, знову ж таки повторюсь, це є наслідок нашого попереднього скликання. Я думаю, що я мушу говорити так, як це є, для того, щоб ми робили аналіз над помилками. Неприйняття закону про запобігання колаборації дали такі певні наслідки. Це є право. А чи це є повністю компетенція Дениса Шмигаля? Мені здається, це компетенція швидше майбутнього міністра культури. Можливо, це дійсно мало би бути позиція уряду, але знову ж таки це буде залежати від того, наскільки
політичні сили, особливо ті, хто себе називає проукраїнські, будуть конструктивними, з позицією і зі стержнем, і послідовними в своїх словах і діях. Якщо це буде, знову ж таки, в такому форматі те, що бачив вчора я, і на чому я сьогодні акцентую, для того, щоб ми всі разом задумались, це не є жодним чином, знаєте, просто безпідставний наїзд, це таке, знаєте, моління, друзі, давайте трошки дорослішати, бо в іншому випадку те, про що ми говоримо, буде мати, мені здається, незворотні процеси, і це так чи інакше потім знову доведе нас до певного соціального вибуху. Тому що ми дійсно на порозі не те, що політичної кризи, а політичного дефолту. І це мене лякає.